Росія завдала ракетного удару по мирному місту, по місту, в якому мешкають мирні мешканці, живуть люди такі ж само, як в Сполучених Штатах Америки чи будь-де в світі, які ходять до школи, які живуть звичайним життям, які виховують дітей. Одна із адміністративних будівель в місті Харкові влучене пройшло, на наш погляд, РСЗО «Смерч». Це досить потужна зброя, призначена для масового, повторю, масового знищення населення. Вони її застосовують серед білого дня в центрі міста. Опасно жить в Харькове, каждый день опасно. И днем, и ночью опасно. Ночи бессонные, день. Ты по-любому живешь, потому что тебе нужно жить, есть семья, надо работать, нужно как-то выживать. Куда-то ехать нет возможности. Ты живешь там, где ты можешь жить. И ты понимаешь, что сегодня ты живешь, а через минуту тебя может не быть. По-другому никак. Так и живем. Опасно, очень опасно. Каждую ночь опасно.